Ісусе, ти вирішуй, піклуйся ти. Чому переживаєте і непокоїтесь? Віддайте мені ваші турботи, і все владнається. Справді кажу вам, кожний акт справжнього, сліпого і повного віддання мені принесе такий ефект, якого бажаєте, і вирішить вашу важку ситуацію. Віддання мені – це не занепокоєння, обурення, відчай, а пізніше молитва до мене сповнена переживань, щоб я йшов за вами. Віддатись мені – це спокійно закрити очі і дозволити, щоб я мав можливість перенести вас на інший берег, як мати несе дитину в своїх обіймах. Те, що вас турбує, болить безмежно. Ваші сумніви, ваші думки, занепокоєння і бажання прийняти рішення за будь-яку ціну, щоб уникнути того, що вас турбує. Чого тільки не зроблю, коли душа в потребах духовних і матеріальних звертається до мене, дивиться на мене і повна довіри говорить «Піклуйся ти» і закриває очі і відпочиває в моїх обіймах. Отримуєте небагато благодаті, коли насилу стараєтесь їх отримати, але отримуєте багато, коли ваша молитва повна довіри до мене. В турботах молитесь, щоби забрав страждання від вас, але так, як ви того бажаєте. Звертаєтесь до мене, бажаючи, щоб це я достосувався до ваших планів. Не будьте як хворі, коли просите лікаря про лікування, але при цьому кажете йому, що потрібно робити. Не чиніть так, але моліться, як я вас навчив. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє. Це означає «Будь прославлений в моїй потребі». «Прийди царство Твоє». Це означає «Нехай все сприяє, вихвалюючи царство Твоє в нас і в цілому світі». Нехай буде воля Твоя. Це означає «Ти вирішуй в наших потребах, так, як найкраще для нашого вічного і земного життя». Коли мені справді кажете «Нехай буде воля Твоя», це означає «Ти вирішуй». Тоді входжу з повною моєю міццю і вирішую найбільш важкі ситуації. Якщо бачиш, що ситуація навпаки погіршується, не переживай. Закрий очі і говори до мене з довірою. Нехай буде воля Твоя. Піклуйся Ти. Кажу тобі, що буду піклуватись і буду діяти як лікар і створю чудо, якщо буде така потреба. Якщо бачиш, що стан хворого погіршується, не переживай, але закрий очі і говори. Турбуйся Ти. Кажу тобі, що буду турбуватись. Суперечливе довіритись мені і водночас непокоїтись, переживати і роздумувати над наслідками подій. Нагадує це плутанину, створену дітьми, які вимагають від матері, щоби турбувалась про їхні бажання, але одночасно все хочуть робити самі. Так, завдяки своїм непослухам, заважають своїй матері. Тому закрийте очі і дозвольте мені діяти. Закрийте очі і відверніть свої думки від майбутнього, як від спокуси. Відпочиньте в мені. Повірте в мою доброту, а я присягаюсь на мою любов, що коли з такою пристрастю звернетесь до мене, піклуйся ти, я повністю піклуватимусь. Потішу вас і буду вести. А коли примушений буду вести вас дорогою відмінною від тієї, яку ви бажаєте, тоді навчаю вас і несу на своїх плечах. Немає кращих ліків від діянь моєї любові. Однак буду піклуватись виключно тоді, коли закриєте очі. Мої діти, самі хочете все оцінювати, пізнавати, все вирішувати. Тому довіряєте людським силам або ще гірше людині, коли вірите в її допомогу. А це створює перешкоду для моїх дій. Як я прагну вашого повного віддання, щоби міг вас обдарувати. Як я сумую, коли бачу вас занепокоєних і засмучених. Це диявол намагається ввести вас в такий стан, щоб вас віддалити від мене і від моїх дій і кинути на призволяще людських діянь.
Тому довіряйте виключно мені. Відпочиньте в мені. Віддайтеся мені у всьому. А я створю чудеса в такій мірі, в якій мені довіритесь, і перестанете довіряти самим собі. Виливаю на вас скарби благодати, коли перебуваєте в убогості. Якщо маєте свої джерела допомоги, навіть найменші, або їх шукаєте, тоді перебуваєте в звичайному середовищі і йдете звичайним шляхом, в яке часто входить диявол. Кожна людина, яка розважає тільки людською логікою, не створює чудес, навіть святі. Хто віддасться Богу, буде діяти з Богом. Коли навіть бачиш, що все ускладнюється, то теж тоді говори з закритими очима в душі: «Ісусе, вирішуй ти і відверни свою увагу в інший бік, тому що твої турботи заважають тобі бачити зло і водночас мені довіритись. Роби так у всіх своїх потребах. Робіть так всі, і побачите великі, постійні і тихі чудеса. Я вам присягаюсь на мою любов. Я завіряю вас, що буду піклуватись. В такому ставленні моліться завжди, і будете відчувати спокій душі, і досягнете багато корисного. Також тоді, коли отримуєте благодать в жертві, відшкодування і любові, яка приносить вам страждання. Скажеш, що це не може бути? Тоді закрий очі і говори цілою своєю душею: «Ісусе, піклуйся ти, і не бійся, я буду піклуватись. А ти будеш вихваляти ім'я моє, не піклуючись про самого себе. Всі твої молитви не мають такої сили, як оцей один єдиний акт повної довіри і віддання мені. Подумай над цим. Немає більш ефективної новини від цієї. О Ісусе, віддаюсь тобі. Піклуйся ти. Хочу, щоб ти вірив в мою всемогутність, а не в свої дії. Щоб дозволив діяти мені, а не іншим. Шукай моєї любові. Дай мені можливість володіти тобою, збагатити і любити так, як я того хочу. Забудься і дозволь мені відпочити в тобі. Дозволь мені, щоб моя всемогутність могла в тобі діяти. Якщо будеш перебувати близько мене, не будеш турбуватись, що дієш самостійно, що постійно поспішаєш для того, щоб вдалося, щоб довести, що щось робиш, тоді доведеш мені, що віриш, що я всемогутній. А я постійно буду працювати з тобою також тоді, коли будеш говорити, працювати, молитись або спати. Тому що моїм улюбленим дам те, чого потребують, навіть коли сплять. Якщо будеш перебувати зі мною, і не будеш поспішати, і не будеш турбуватись про нічого для себе, але звернешся до мене з безмежною довірою, дам тобі все, що потрібно, згідно з моїм планом вічним. Обдарую тебе почуттями, які прагну від тебе. Обдарую великим співчуттям для ближнього. І зроблю, що будеш говорити і діяти так, як я буду бажати. Всі твої дії будуть випливати з моєї любові. Тільки я. Це не ти зі всіма твоїми діяннями. Я створю нових дітей, які будуть народжуватись з мене. Створю їх так багато, як більше будеш хотіти стати моїм справжнім сином, як мій первородний. Тому ти знаєш, якщо сповниш мою волю, будеш мені братом, сестрою і матір'ю, даючи згоду на те, щоб я народився в інших, тому що я створю нових дітей завдяки справжнім дітям. Твої дії, прямуючи до досягнення мети, це омана порівняно до того, що я створюю в серцях тих, хто любить. Перебувайте в моїй любові. Якщо будете перебувати в мені, і перебувати будуть в вас мої слова, просіть про що завгодно, а я дам вам.